Речовина і поле, будова речовини. Матерія та її види речовина і поле. Матерія це основне поняття природнично наукової картини світу. Будь-яке тіло в природі є матеріальним. У свою чергу розрізняють два види матерії речовину і поле. Речовина це тверді тіла, рідини гази. Речовинами є, наприклад, метали, пластмаси, вода, повітря та інше, поле інший вид матерії. Поля, як і речовини, теж бувають різними, існують, зокрема, поле тяжіння землі, гравітаційне, електричне та магнітне поля. Прикладами полів є світло радіохвилі, будь-яке поле можна виявити за його дією на певні тіла. Так, внаслідок дії гравітаційного поля всі тіла притягуються до землі. Магнітна стрілка компаса обертається під дією магнітного поля. Як побудована речовина атоми і молекули. Первинні уявлення про будову речовини були одержані вами при вивченні природознавства. Так, наприклад, ви знаєте, що речовини складаються із дрібних частинок, атомів і молекул. Атоми і молекули перебувають у безперервному, хаотичному русі і взаємодіють між собою. Залежно від розташування і взаємодії частинок, речовина може перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах. Речовини поділяють на прості і складні. Питання про будову речовини здавна цікавило людей. Так давньогрецький учений і філософ Демокріт вперше висловив здогадку про те, що всі тіла складаються з найдрібніших частинок, які були названі ним атомами. Та лише у XIX столітті існування таких частинок підтвердилося експериментально, після чого було створено молекулярно кінетичну теорію будови речовини. Атомів у природі багато, і вони мають різні властивості. Відповідно до цього розрізняють хімічні елементи. Атом це найменша частинка хімічного елемента, яка є носієм його хімічних властивостей. Зараз відомо 118 хімічних елементів, з них 89 виявлені в природі, інші отримані штучно експериментальним шляхом. Найпростішим є атом хімічного елементу гідрогену. Назва газу водень, що складається з атомів гідрогену, також відображає входження елементу до складу води. Усі відомі сьогодні хімічні елементи систематизовані за своїми фізико-хімічними властивостями в періодичній системі хімічних елементів Менделеєва. Атоми позначають умовними символами та зображають за допомогою схем моделей кружечків різних розмірів. І кольорів. Це дуже зручно, особливо тоді, коли хочуть показати сукупність кількох різних атомів. Зазвичай атоми об'єднані у групи молекули. Молекула це найменша частинка речовини, яка зберігає її хімічні властивості. Молекула складається з одного або декількох атомів однакових або різних хімічних елементів. Атоми з'єднуються в молекулу за рахунок хімічних зв'язків. Молекула простої речовини складається з атомів одного хімічного елементу. Наприклад, газ водень із двох атомів гідрогену, газ кисень із атомів оксигену. Якщо молекула речовини утворена з атомів різних хімічних елементів, таку речовину називають складною речовиною. Зокрема, молекула вуглекислого газу складається із двох атомів оксигену і одного атому карбону. Молекула води складається із двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Під час фізичних процесів склад молекул речовини залишається незмінним, хоча сама речовина може змінювати свій стан. Наприклад, вода може перебувати у рідкому, твердому лід і газоподібному водяна пара станах. При цьому склад молекул води, льоду та водяної пари залишається однаковим. Відмінність полягає лише у розташуванні та взаємодії молекул. Під час хімічних процесів руйнуються зв'язки між атомами, які з'єднують їх у молекули. Самі атоми при цьому залишаються незмінними. Атоми об'єднуються у нові групи молекул, унаслідок чого утворюються нові речовини. Які розміри молекул? Численні експерименти свідчать про те, що вони дуже малі. Якщо розмістити молекули води щільно одна до одної в ряд, то в одному метрі міститься близько більше трьох мільярдів молекул. Тепер окремі молекули і атоми можна спостерігати за допомогою спеціальних електронних іонних та скануючих мікроскопів. Дослідами встановлено, що молекули і атоми не мають чітких меж, тому при їх лінійні розміри і об'єм можна говорити лише наближено. Лінійні розміри атомів усіх хімічних елементів. Приблизно однакові, близько 10 мінус 10 ступені метра. Але за масою вони значно відрізняються один від одного. Найменшу масу має атом гідрогену 1,67 помножити на 10 мінус 27 ступені кілограма маса атому карбону у 12 разів, а маса атому золота майже у 200 разів більше за масу атому гідрогену. Внутрішня будова атома. Атоми також мають певну внутрішню будову і є подільними. Проте вчені не відразу дійшли правильних уявлень про будову атома. Це був довгий шлях, на якому висловлювалися різні думки і будувалися різні моделі. У 1911 році, завдяки дослідам англійського вченого Ернеста Резерфорда, вдалося встановити, що в центрі атома знаходиться маленьке позитивно заряджене ядро, а навколо нього негативно заряджена оболонка. Цю оболонку можна уявити як свою рідну хмаринку, утворену з електронів, що надзвичайно швидко обертаються навколо ядра атома. Таку модель будови атома назвали ядерною планетарною моделлю атома. Дійсно, внутрішня будова атома дещо схожа на будову сонячної системи. Але на відміну від неї взаємодія частинок в атомі зумовлено не гравітаційними, а електромагнітними силами. Як ви вже знаєте, навколо ядра атома обертаються електрони. Що це за частинка? Електрон елементарна частинка, що має найменший негативний електричний заряд і масу. Примітка, електрон був відкритий у 1897 році англійським фізиком Джоном Джозефом Тобсоном. Порівняно з розмірами атома, близько 10 в мінус 10 ступені метра, ядро атома ще менше, приблизно 10 мінус 14 ступені. Тобто ядро менше за атом у 10 тисяч разів. Щоб уявити собі, що це означає, приймемо ядро атома за кульку діаметром 1 міліметр. Тоді діаметр атома буде становити 10 метрів. Долі селом, вулицею, надійшли одна за другою при звуках труб і дерев'яних трембіт аж три громади у молодіжі. Кожна громада несла наперед себе бойову хоругов, охочі смілі їхні пісні лунали далеко по горах. приобіця на тухольцям поміч верховинських і загірних громад. Хлоп у хлопа, мов рослі явори, стали всі три відділи довгими рядами перед зібраною громадою і склонили хоругви на знак привітання. Любо було глядіти на ті здорові рум'яні лиця, розігріті мужньою відвагою і гордим почуттям того, що їм придеться заступати своїми грудьми все, що найдорожче в них на світі, що на їхнє оружжя вложено велике діло. Радісний, громовий крик усіх тухольців стрітив їхній прихід, тільки матері, що саме сьогодні втратили своїх синів. Заридали на вид того найкращого цвіту, народного, котрий завтра, може, так само поляже, скошений і потоптаний, як полягли нині їхні ясні соколи. Заскиміло серце і старого Захара Беркота, коли поглянув на тих молодців і подумав собі, як то пишно визначувався би серед них його Максим. Та ні, годі, мертвого не вернеш, а живий живе, гадає. Протони та нейтрони об'єднуються один із одним у середині ядер за допомогою дуже потужних ядерних взаємодій, ядерних сил. У атомі число протонів ядра дорівнює числу електронів навколо ядра. А чи є подільними протони та нейтрони? Відповідь на це запитання фізики шукають досі. Що відбувається, коли певним чином видалити електрон із атома? За звичайних умов атоми є електрично нейтральними, оскільки число позитивно заряджених протонів у ядрі дорівнює числу негативно заряджених електронів, що обертаються навколо ядра, тому їх електричні заряди взаємно компенсуються. Проте, якщо певним чином видалити електрон із атома, то кількість електронів зменшиться, і заряди вже не будуть компенсуватися, а отже атом стає позитивно зарядженим і має спеціальну назву позитивний іон. І навпаки, якщо електрично-нейтральний атом приєднує до себе інший електрон, то він стає негативно зарядженим і називається негативним іоном. Отже, речовина це вид матерії, з якої побудовані фізичні тіла. Речовина має складну будову. Це треба знати спосіб рядів. Ще в 1905 році французький фізик Жан Батіст Перен досліджував хаотичний рух у рідині дрібних тіл, частинок квіткового пилу, під дією, як згодом було встановлено, молекул. Для цього йому потрібно було якомога точніше виміряти розміри цих частинок. Вчений скористався способом рядів. Він щільно розмістив частинки квіткового пилу в ряд і виміряв довжину ряду. Поділивши довжину ряду на число частинок, перен розрахував середній розмір частинки. Спосіб рядів дозволяє отримати більш-менш точний розмір малого тіла та зменшити похопку вимірювання. У наш час способом рядів вимірюють розміри дуже малих, мікроскопічних тіл, використовуючи їх мікрофотографії. Такі фотографії отримують за допомогою сучасних мікроскопів. При такому вимірюванні необхідно спочатку підрахувати кількість частинок в одному ряду та виміряти довжину ряду по фотографії. Після цього результат прямого вимірювання довжини ряду ділять на кількість частинок, а потім ще й на збільшення мікроскопа. Обчислений таким чином результат є середнім розміром мікрочастинки. Перша модель будови атома була запропонована у 1903 році англійським фізиком Джоном Джосефом Томпсоном. Ви вже знаєте, що він відкрив електрон. За цією моделлю атом представляє собою позитивно заряджену сферу, всередину якої, як родзинки в пудінг, вкраплені електрони. Інколи цю модель так і називають модель Пудинга. Модель Атома Томпсона виявилася неспроможною у поясненні багатьох питань, які на той час стояли перед фізиками, але вона мала величезне значення для подальших досліджень.